Олег Ляшко, Радикальна партія. Днями я був в Нікопольському районі на Дніпропетровщині, селище Покровське. До мене підійшла Зінаїда Іванівна і розказала таку історію. Її сусідка настільки бідно живе, що купує за 7 гривень собачий фарш і робить з нього котлети. Інша жіночка, 39 років, мати 3 дітей, сказала, що їй не дають субсидію, тому що її діти прописані у неї вдома. І поставили умову: хочеш отримати субсидію, виписуй дитину з хати. У мене питання до уряду. Ви до чого довели людей, що вони заради субсидії повинні рідних дітей виписувати із хати? Коли люди, які все життя прожили, сьогодні оформляють фіктивні розлучення, щоб отримати субсидію? Я вимагаю від вас, від імені мільйонів українців, припинити латати дірки в бюджеті за рахунок людей. Відновити право на нарахування субсидій тим, хто її потребує. Поновити соціальну норму споживання газу. Чому пенсіонери з копійчаними пенсіями повинні платити ціну за газ, як мільйонери? Має бути справедливість в питанні ціноутворення. Будь ласка, запитання. Ой, шановний пане Олеже, хочу сказати, що уряд або уряди останні два пріоритеті тримають позицію щодо соціального захисту, і гідних пенсій, і гідних зарплат. Так, сьогодні проблеми є, тому що за 4 роки не можна вирішити те, що не робилося або проїдалося не розвитком, не ефективністю, не ефективності кожної людини, а воно робилося просто зниженням конкурентності, зарплат, ріст безробіття та іншого. В проєкті бюджету на наступний рік ми спільно разом з вами, депутатами Верховної Ради, бюджетного комітету, зберегли пріоритети фінансування, в тому числі і на соцзахист, на освіту, на охорону здоров'я, на культуру та інше. Хочу сказати, що питання сучасного соціального захисту неможливо виконати за 2-3 бюджетних роки. Але на 2018 році ми максимально з вами зробили спільну роботу, і прем'єр, і уряд, і президент показали, що ріст мінімальної зарплати говорить про пріоритетність і на майбутнє спільної роботи. Ріст соціального захисту плюс 14,8 мільярда гривень, а загалом 301,8 мільярда гривень в бюджеті 2019 року. Перші пенсії будуть автоматизовані, те, що говорити, і проіндексовані, це теж спільна робота. Мінімальна заробітна плата зросте до 473, і зараз теж ми дискусуємо це питання. Щодо монетизації субсидій і субсидійного процесу, я би звернувся до вас, що ми цей процес почали. І прошу, Андрій Рев. Будь ласка, завершити 30 секунд, будь ласка. Шановний Олеже Валерійовичу, я абсолютно підтримую вас в тому, що пріоритетом діяльності уряду повинно бути саме питання соціального захисту людей як міністр соціальної політики. І в цьому відношенні я вважаю, що ми з вами однодумці, і Міністерство соціальної політики, Кабінет міністрів України абсолютно чітко поділяють позицію, що пріоритетом для нас всіх є українці. Я розумію розвиток економіки, це все правильно. Але яка мета всього цього? Життя, добробут людей. Україна – соціальна держава згідно з Конституцією, і ми повинні цю конституційну норму наповнити реальним змістом. Повертаючись до проблеми субсидій, це вимушений крок, оскільки в умовах підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, враховуючи низькі соціальні стандарти, держава зобов'язана підтримувати людей, надавати право на отримання субсидій тим, хто цього потребує. Мільйони українських родин на сьогоднішній день не можуть самотужки заплатити за комунальні послуги. Це наша ганьба, я це визнаю. І ми зобов'язані дати людям можливість отримувати субсидію. І ми це робимо. Однак в процесі отримання субсидій ми будемо говорити правду і дивлячись людям в очі, ми бачимо ті недоліки, які в цій системі були закладені. Я хочу нагадати, що 923 тисячі домогосподарств в Україні показали нульові доходи. Тобто, якщо вірити цим людям, то вони взагалі жодної копійки
на своє прожиття не мають. І коли ми запропонували їм чесно задекларувати свої доходи, щоб ті, хто сьогодні працює, навіть отримує мінімальну зарплату, платять податки, платять єдиний соціальний внесок і утримують цих людей, вони вправі запитати цих наших співгромадян, чому вони цього не роблять. Адже можливості для працевлаштування в великих містах, в містах обласного значення... Будь ласка, 30 секунд завершити. Так, є. І сьогодні я хочу вам доповісти, що близько 2,5 мільйонів домогосподарств влітку не прийшли переоформляти субсидії. Їм не відмовлено. Будь ласка, ми їх чекаємо. Приходьте, подавайте декларації, і ми з вами будемо розмовляти. Стосовно необхідності, як нам кажуть, виписки чи розлучення. Жодної вимоги щодо виписування людей, дітей, розлучення. Дякую.